Сьогодні свекруха та невістка змагаються у приготуванні французьких страв – цибулевого супу та яйця пашот. Для приготування цибулевого супу свекруха нарізала півкільцями цибулю та часник. Поставили їх тушкуватись на маленькому вогні близько 15 хвилин. Після цього додала склянку курячого бульйону і залишила суміш тушкуватися ще на 10 хвилин. Щоб суп став густим, влила 2 столові ложки вершків та поступово всипала 2 столові ложки борошна, регулярно помішуючи, щоб не утворились грудочки. За 5 хвилин до готовності додала сіль, перець, прованські трави за смаком. Готовий суп перелила в керамічну посудину, накрила його грінкою, яку до цього підпекла в духовці, і змастила олією. Посудину із супом і грінкою відправила в духовку на 5-7 хвилин. Яйце пашот свекруха готувала у черпаку, який попередньо змастила олією. Вилила в нього яйце і занурила черпак у окріп на 5 хвилин.